Україна, Молдова і Грузія створять міжпарламентську асамблею. Відповідну заяву глави парламентів країн підписали в Києві, де пройшла друга міжпарламентська конференція. Співпраця передбачає проведення реформ в рамках взаємодії з Європейським Союзом і НАТО та протидії агресії Росії. Багато з нас пригадують 2008 рік, коли почалася агресія проти Грузії. І тоді і український парламент, і український президент з повною солідарністю поїхали на підтримку наших побратимів з Грузії. Але, на жаль, тоді світ не дав тої адекватної оцінки, яку мав би дати після початку агресії в Грузії. І я переконаний, якби тоді, в 2008 році, була більш адекватна і тверда оцінка, ми не мали би продовження, ми не мали би агресії щодо України. After 26 years. Після 26 років в Молдові досі окупована територія. Це факт, це реальність. Точно з такою ж реальністю зіткнулися в Україні та Грузії. У Європейському Союзі всі країни, незалежно від відмінностей, повинні працювати разом для підтримки миру і стабільності. Наших три країни мають багато спільного в історичній площині, але також сьогодні мають спільну боротьбу проти спільного агресора. І ми сьогодні заявляємо про серйозні наміри поглиблювати співпрацю з багатьох напрямків.